Долар стрімко росте, валюта дорожчає 9-й день поспіль, оновлюючи максимуми. На сьогодні НБУ підняв офіційний курс долара до нових рекордних значень – 37 гривень 55 копійок. В обмінниках за долар в середньому просять 38 гривень і 40 копійок. Заступник голови НБУ Юрій Галетій каже, збільшення попиту на валюту і, як наслідок, зростання курсу було очевидно для Нацбанку. Такі процеси на Міжбанку протягом останніх тижнів пов'язують з фактором сезонності і зростанням потреб у валюті для закупівель імпорту, що відкладались протягом року. За останній тиждень курс долара на Міжбанку зріс приблизно на 60 копійок. При цьому різниця між курсом на Міжбанку та курсом на готівковому ринку в останні дні скоротилася до 50 копійок, тоді як до грудня вона становила близько 1,5 гривень. А от економісти пояснюють зростання курсу валют не сезонним фактором, а затримкою ухвалення допомоги від США та ЄС. Довгі обговорення в Конгресі призвели до того, що гроші від Сполучених Штатів надійдуть до України мінімум з місячною затримкою. 50 мільярдів євро допомоги від Євросоюзу взагалі зависли через вето від Угорщини. Через це зростає курс і НБУ, і Міжбанку. Водночас, продовжують економісти, звичайні українці не вважають ситуацію катастрофічною чи навіть критичною, тому не кинулись в обмінники за валютою. Більше того, перед новорічними святами люди навпаки здають долари, щоб були гроші на стіл і подарунки. Саме тому нині розрив між курсом НБУ та готівковим ринком мінімальний. Адже попри невпевненість у стабільності гривні великих гравців ринку, люди, здаючи валюту, стримують курс обмінників.